Друзі, всім привіт! Вітаю! Сьогодні у цьому відео хочу показати вам свій подарунок, який я отримала з роботи. Так, він мене також здивував. Приємно! Ну що ж, в Іспанії є така традиція. Майже всюди. На Новий рік, на свята, на Різдво більше. Дарують подарунки. І в тому числі мені подарували цього року на моїй фірмі. Тому зараз зробимо розпаковку. Ці ящики, як бачите, дуже великий по розміру, і вага в нього була така, ого-го, достатньо. Два дні прийшлося мені возити в багажнику, тому що я не могла сама його занести додому. Ну що ж, робимо розпаковку. Бачите, упакований був він досить гарно, для того, щоб нічого не пошкодилось. І саме в такому вигляді воно прийшло нам на фірму, коли нам подарували. Такий подарунок отримав кожен працівник нашої фірми. І так, це надзвичайно приємно. Зазвичай дарують або гроші, або пляшку вина, там якесь наповнення. Але такого величезного подарунка я насправді і не очікувала, чесно сказати. Це дійсно фірма постаралась добряче. Ось так виглядає така скриня. Вона така добротна виглядає. Зверху вона якби чимось якби обшита. Така тканина така типу. Чи що? А тут дерево, чи що? Дермантин. Дермантин. І наша Мімі. Мімі, так, відкривається. Мімоза, давай, відкриваємо. Muy bien. Та-дам! Ось таке наповнення маємо в скрині нашій. Мімі, залазь туди. Дівчинко. Отже, по черзі буду витягувати і буду показувати. Перше, що Наді подарували, це є чек на 1 000 000 євро. Я пожартувала. Отже, перше. Це ось такі новорічні солодощі іспанські. Я не всі їх люблю, але є такі. От це я люблю і ось це я люблю. Зрештення. Будемо пробувати. Іспанські турони. Такі я точно люблю. Далі. Іспанський сальчичон. Ось так він виглядає. Далі чорісо. Має бути дуже смачно. І це є паштет де труфа. Що таке труфа? Труфа? Так, то є грибний паштет. Має бути супер смачний. Кісо мадурадо де обеха. Мадре мія, яка ваночка. Супер. Крутезно. Ти хоч перекладаєш, що таке кесо? Ми ж не знаємо, бо тут є обеха. Кесо – це і сир, до речі. Овечий сир. Бачите, яка коробочка класна, металева. Супер. Наступне в нас де на Новий рік? Шампанське. Далі ось таке вино. Ріоха. Ще одне вино, Рьоха. І ще одна куне. Красота. Біла. Біла. Боже, і купа соломи. А так що довше. І ось таке купиться. Та-дам! Цілий хамон! Вау, я в захваті! Це палета де себо іберіка. Хто знає це в хамонах, той знає, що це таке. І що то за палета де себо іберіка. Вау, тільки в нас немає підставки для хамону.
Ще боніто де норте. Це є якби атун, рибка. Ось така консервована. Теж дуже смачна. Мімі, що там ще є? І креоке тісто. І купа соломи. Це будемо мати на святий вечір на стіл чи під стіл стелять, ні? Круто. Тісто. Та-дам! Ось така сеста у нас. Це називається по-іспанськи сеста. Якби подарунковий набір. І так, не кожна імпреза таки дарує. Дехто дарує просто гроші, а дехто дарує ось такі сести. У мене цього року вийшла ось така. І я дуже рада.